моєму серці, Україна, думаю, Шевченка, гомониш. Сьогодні в цілому світі з іменем Тараса Шевченка ідентифікується Україна. Іван Котляревський і Тарас Шевченко – дві величезні постаті в українській літературі, дві непересічні особистості. Чи знайомий Кобзар з батьківщиною Івана Котляревського? І що на Полтавщині свідчить про це знайомство? До колонки прибита мідна дощечка, на якій написано «Іван Котляревський, автор Енеїди». У передачі «Шевченко на землі Котляревського».